Це Катерина Погрібна. Про себе розповідає. Має бойовий характер і з дитинства мріяла бути корисною для населення. Нині дівчина поповнила ряди патрульних. Працює від січня. За цей час зрозуміла, тут немає жінок і чоловіків. Є поліцейський. Як і у нас, як і у чоловіків, однакові обов'язки. Ми однаково можемо керувати автомобілем, ми однаково так носимо зброю, ми носимо бронежилети. Тобто у нас одинакова нагрузка. Але все ж таки чоловіки нам можуть допомогти. Все ж таки вони ставляться до нас як до жінок навіть на роботі. У парі з Катериною працює Роман Козловський. Патрулюють разом 2 місяці. Хлопець говорить, не зважає на те, що напарник – дівчина. Головне – це професійні навички і ставлення до роботи. Вона дуже добра як жінка, вміє деескалувати конфлікт. Тобто є такі дійсно ситуації, коли от чоловік так не справиться, як справиться жінка. І навіть в розмові з проблемними, так сказати, людьми є ті такі попадаються, вона на ура справляється. Незважаючи на історію патрульних Романа та Катерини, найбільше гендерні стереотипи зустрічаються саме у професійній діяльності, розповіла начальниця гендерного ресурсного обласного молодіжного центру Наталія Панченко. Стереотипи часто змушують надавати перевагу чоловікам на керівні посади і очікувати, що жінки будуть підлеглими. Я знаю дуже класних кравців, я знаю класних снайперок, я знаю дівчат, які краще за хлопців справді працюють на заводах, тому що вони розуміють специфіку, і точно знаю хлопців, які я особисто знаю, які є класними стилістами, дизайнерами і так далі. Науковиця та гендерна дослідниця Олена Стрельник вважає, прояв гендерної нерівності зберігається в сімейних відносинах, економіці, політиці. В сучасному суспільстві значно більше гендерної рівності, ніж це було в попередніх поколіннях. Ще з 2006 року в Україні вступив в силу закон про забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків. І це було дуже потужним кроком. Гендерні стереотипи суттєво впливають на суспільство загалом та на його окремі сфери. Зокрема, на працевлаштування і на заробітну плату, вважає дослідниця. За даними Державного комітету статистики, жінки в середньому заробляють заробітну платню на 20% меншу, ніж зарплата чоловіків. У 5 найбільших вузах Полтави спеціалісти обласного молодіжного центру минулого року провели опитування. Виявилось, що більшість молодих людей не знає, що означає поняття «гендерна рівність» і мислить стереотипно, озвучує зібрані думки Наталія Панченко. Жінка повинна займатися господарством, вона може працювати, але це не повинні бути якісь керівні посади, що чоловік повинен утримувати родину в будь-якому випадку, і за виховання дітей, наприклад, відповідає суто жінка. Населенню неодмінно треба пояснювати і роз'яснювати, що таке гендерна рівність чи нерівність, вважають експерти, яких ми задіяли у підготовці матеріалу. Наразі у Полтаві реалізували курси самооборони для жінок і є програма гендерної просвіти, розрахована для школярів. Ірина Давва, Валерій Пашнін, Олег Бондаренко. Полтавські телевізійні новини.